Вулиця Пастера 4 місяці тому на цьому перехресті розпочали масштабні роботи по заміні теплотраси. Тепер 1,5-кілометровий відрізок готовий до опалювального сезону. Повністю замінена теплова сеть, всі несучі конструкції, запорна арматура. Роботи виконані з учетом нових технологій з применением предізолірованої труби, сучасної запорної арматури. Гарантійний термін для теплотраси – 20 років, кажуть чиновники. Але до заміни труби на Пастера експлуатувалися більше 60 років. Останнім часом втрати тепла були дуже великими. З учетом тих мероприятий, які ми проводили в прошлому і в цьому році, ми знизили підпитку до 170. Вона була 5 років тому. При нормативній 60. При нормативній 60, а 5 років тому вона була порядка 300 тонн. Ми практично 2 рази зменшили за останні 2 роки підпитку в центрі міста. Зазвичай в Одесі обходяться поточним ремонтом теплотрас. Через дороговизну робіт повну заміну проводять дуже рідко. Однак у випадку з вулицею Пастера витрати виправдані, запевняють у мерії. Це Пастера тільки за останній небольшой промежуток часу 101 раз перекапувалася. Ви думайте, 101 раз. Датчики і сигналізації, які будуть інформувати, якщо щось вдруг случається, ми будемо знати до метра, де у нас знаходиться проблема, і зможемо не перекапувати цілі участки дороги в пошуках, де ж порив. Совершенно нові технології, нові можливості. І найголовніше – це економія. При потрачених сьогодні на вулицю Пастера 76 мільйонів, і при той у нас ми просчитали економію, економія складає порядка 7,5 мільйонів гривень. Лише цього року в Одесі замінили близько 5 кілометрів теплотрас. В планах привести до ладу ще 5 подібних ділянок, зокрема на вулиці Базарній. Вадим Шпаченко та Дмитро Боровецький, Перший міський.